Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Тернополянин Володимир Адамчук прийшов до міського центру первинної медико-санітарної допомоги підписати декларацію з сімейним лікарем. Раніше цього не зробив, бо був зайнятий на роботі. Тепер дізнався, що з 1 квітня держава припиняє фінансувати оплату медичних послуг пацієнтам без декларацій. Таких у нашій області 300 тисяч осіб. 730 тисяч громадян уже підписали декларації з сімейними лікарями, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я населення Володимир Богайчук. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Володимир Адамчук підписує декларацію з лікарем сімейної практики Олександрою Бочан. Мої друзі, родичі, знаю, сказали, що 1 квітня мені закінчується термін підписання декларації. Прийти підписати. Бо як не прийдеш, оплата медицина оплачувана. Олександра Бочан працює лікарем понад 30 років. Уклала 1154 декларації з пацієнтами. Перед 1 квітням бажаючих підписати декларацію стало більше. Останній тиждень, ну, декларації 30 десь склали. Запитують, які вони будуть послуги отримувати безкоштовно. Це огляд, значить, сімейного лікаря, потім обстеження, яке на первинній ланці. Це загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, холестерин крові, кардіограму, флюорографію. Ну і по можливості надання медичної допомоги на первинній ланці. Також, значить, направлення до вузьких спеціалістів, якщо це потрібно, на консультації на вторинний рівень. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Микола Медвідь розповів, в обласному центрі 133 тисячі 670 осіб уже уклали декларації з сімейними лікарями. Лише минулого тижня підписано 2900 угод. На запитання, чи надаватимуть медичну допомогу людям, які не мають підписаних декларацій, Микола Медвідь відповів. Якщо людина звернулася з невідкладним питанням, медична допомога буде надана в будь-якому випадку. При цьому лікар запропонує укласти з ним декларацію для того, щоб при наступному зверненні плановому цих питань вже не виникало. З 1 квітня отримати медикаменти по програмі «Державні доступні ліки» можна буде виключно за допомогою електронного направлення, рецепта, вибачте, який зможе виписати той лікар, якому подана декларація. З 1 липня отримати направлення на певні види обстежень, які оплачує держава, можна буде тільки за електронним направленням сімейного лікаря. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, до 1 квітня усі пацієнти були поділені на два реєстри – червоний та зелений. Хто не підписав декларацію, це червоний реєстр, і сьогодні держава виділяє на такого жителя 120 гривень. Зелений реєстр – це якщо пацієнт підписав угоду, значить 370 гривень. До 1 квітня у нас проводилося фінансування як по червоному реєстру 120 гривень, так і по зеленому реєстру. Зараз є постанова, яка сьогодні говорить про те, що з 1 квітня у нас призупиняється фінансування по червоному реєстру. Громадяни, які до 1 квітня не уклали угоду з сімейним лікарем, не зможуть скористатися державною програмою «Безкоштовна діагностика» та придбати препарати за програмою «Доступні ліки», каже Володимир Богайчук. Звичайно, що є стаття якраз Конституції України про обов'язкове надання медичної допомоги. Ми це будемо робити, але оцей саме перехідний період, ми всі повинні розуміти, що той, хто підписав якраз угоду, він має багато різних, більше таких шансів отримати безкоштовну медичну допомогу. Тому що той, який не підписав, він не зможе скористуватися і доступними ліками, і якраз тим обстеженням, який вже буде на вторинному чи третинному рівні. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Декларацію з сімейним лікарем можна підписати і після 1 квітня. Це процес безстроковий, повідомив Володимир Богайчук.
О 10-й годині розпочнеться майстер-клас із писанкарства у приміщенні Товариства «Просвіта», що на вулиці Йосипа Сліпого, 3. Майстер-клас триватиме 2 години, участь візьмуть 40 учасників із пласту та просвіти. Під час заходу навчатимуть, як розписувати писанки лемківської техніки. Майстер-клас проведе майстриня Ірина Абрам'юк та майстер народної творчості Ярослав Осадца. Вони розкажуть про відмінності та особливості писанок інших регіонів України, повідомив голова Тернопільського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» Святослав Абрам'юк. На цьому у мене все. Усім вдалого дня і до зустрічі у наступних випусках.